вплив стресу на гормональний стан жінки. Тут не слайд. Наразі в такий складний час організм виснажений і зазнає багато гормональних порушень, особливо це стосується жінок. Найбільш поширеним проявом та наслідком стресу є порушення менструального циклу. Наступний слайд. З боку ендокринної системи стрес пригнічує роботу гіпоталамусу, як бачимо на схемці, і в свою чергу перестає виробляти релізинг гормони. Це буде впливати на порушення гормонізу, а саме на ФСГ та ЛГ, що буде призводити до порушень менструального циклу. Далі розглянемо найбільш поширені стресові порушення менструального. Часто проявляється гіпоменструальним синдромом. Це порушення циклу, який є собою послаблення менструації. Він буде проявлятися у вигляді нерясних, мокрості, а саме менше 50 мл. Тобто це гіпоменорея, та коротких олігоменорея та рідких опсоменорея. В такому стані організм виробляє кількість нейротрансмітерів, які в свою чергу блокують вироблення потрібних гормонів та будуть пригнічувати матки та яєчників. Під час дії різких стресорів можливе порушення роботи щитоподібної залози, надмірної або ж недостатньої продукції ТТГ та Т4, які беруть участь в регуляції менструального циклу. І гормони щитоподібної залози є доволі важливими для правильного функціонування системи жінки, тому що вони ніби як модулюють метаболізм тканин яєчників, матки та плаценти, і таким чином гіпо або ж гіпертиреоз буде призводити до зниження фертильності або в жінок. І також ще було задокументовані дослідження, коли дисфункції щитовидної залози в матері будуть включати менструального циклу, ановуляцію, аборти або ж передчасні пологи, подробну затримку розвитку після пологової тиреоїдит та розумову відставку дітей. Стрес завжди підвищення рівня кортизолу в крові, тобто це гормон стресу, який буде пригнічувати гормонів, які відповідають за овуляцію та менструацію, тобто естрадіол та прогестерон. У чергу це буде також призводити до затримки овуляції, запліднення, також до викиднів. Також під час різкого стресу може підніматися рівень гормону пролактин. Казалось, який в свою чергу буде затримувати менструацію, розрізняють фізіологічну гіперпролактинемію. Фізіологічна вона розвивається в жінок, от, вигодовування грудьми або ж в період вагітності, тоді як симптоматична буде фізіологічним проявом, наприклад, спричиненим психологічним чинником, формуватись внаслідок порушення рівня гормонів щитоподібної залози. І також дуже важливо пам'ятати, на фоні стресу часто жінки приймають заспокійливі та снодійні препарати, також можуть підвищувати рівень пролактину. І далі я передаю слово Даринці. Дякую, Настику. Отже, окрім стримки менструації, бере участь в патогенезі пухлинних процесів. Тут ви бачите зображення частки молочної залози. Отже, на що впливає пролактин? Він підвищує епітеліальну проліферацію, збільшується кількість клітин з поділу та росту. Порівнюючи кількість клітин зліва і справа, ми бачимо, що їх кількість. Також зростає активність стовбурових клітин та клітин попередніх, імунна модуляція, підвищується ангіогенез, це творення нових судин. Зліва бачимо, їх було дві, справа їх стало чотири. Стає мамографічна щільність. За рахунок саме того, що щільніше і компактніше знаходяться волокна в клітинному матриксі. То взагалі, якщо ми говоримо про коефіцієнт мамографічної щільності, тобто переважає фіброзна тканина. Рецептори до пролактину було виявлено як в молочних залозах, так і в міометрії та тканинах леоміоми.
Міома матки, це дуже в гінекології. Раніше воно розглядалося як естроген-залежне захворювання, як прогестерон-залежне захворювання, а також пролактин-залежне захворювання, оскільки прогестерон та пролактин вони є вони стимулюють ріст лейоміоматозних лускавів. Да, отже, гіперпролактинемію. Підвищеному рівні пролактину 80% пацієнтів паузі проявляється галакторея. Менопауза – це такий кліматичний стан, коли відбуваються певні гормональні зміни, менструація все ще триває, а галактерея – це такий стан, коли з грудей виходить молоко або молозиво, але це не пов'язане з грудним вигодовуванням. Також гіперпролактинемія, вона проявляється у 75% синдромом аменореї галактореї і також у 30% пацієнток із вторинною аменореї. У жінок із збереженою менструальною функцією гіперпролактинемія лютеїнової фази як наслідок безпліддя. Гіперпролактинемії є предменструальний синдром і проявами мастоденії. Вибачте, в мене чомусь заплітається язик. Я не розумію, чому зараз. Все нормально, все дуже добре. Так, я не нервую, я не знаю. Так. Взагалі, предменструальний синдром, він має чотири форми. А це психічна форма, патологічна та кризова. Якщо ми говоримо про психічну форму, то жінка, вона тягливою, депресивною, певною мірою агресивною. Якщо ми говоримо про набрякову форму, то набрякова, це набряки, набряча, руки, ноги. Є цефалогічна форма, це головні проводжуватися нудотою та блювотою. Також це може бути кризова форма, яка проявляється реального тиску, прискореним серцебиттям, а також у жінки може з'явитися страх. А якщо ж пролактин вложить свою агресивну дію, будуть відбуватися певні морфологічні зміни у тканинах молочної залози, розвиватися фіброзно-кістозна мастопатія. А також, що в залежності від того, як ми харчуємося і які мікроелементи в нашому раціоні, це буде впливати на вплив стресу. Тобто ми можемо зменшити стресу на організм. Наприклад, може бути мікроелемент, він міститься в шпинаті, магній, наприклад, він міститься в різних горішках, це магнію, у чорному шоколаді, і в цільнозернових, наприклад, в пшениці. А також це, наприклад, омега-3 міститься в риб'ячому жирі, вітаміни групи В6, вітамін Д, що. Дієта – це найкращий спосіб стресових гормонів, що циркулюють в організмі. І вона також допоможе в механізації та енергетичній підтримці. Це наші джерела, і дякуємо за увагу.